Дієтолог, фітнес-тренер та лікар-гінеколог зібралися разом, аби творити добро. Професіонали своєї справи організували благодійний захід «Рецепт стосунків і щастя». Кілька десятків жінок мали можливість дізнатися, як правильно та безпечно втрачати зайву вагу. Ідея цього заходу взагалі полягала в тому, щоб зробити комплексний підхід до того, як жінки поводяться зі своїм тілом. Більше того, коли вони з віком поводяться, коли вже йдуть якісь зміни після народження дітей, враховуючи наш шалений темп і те, що жінки дуже часто не мають часу приділити собі і своєму організму, через те ми вирішили зробити такий комплексний захід, де з різних сторін ми підійдемо і розкажемо про питання з точки зору лікаря, дієтолога, гінеколога, з точки зору психолога, з точки зору фітнес-тренера. Жінки об'єдналися, аби допомогти діткам з особливими потребами. Усі кошти, які були зібрані на тренінгу, вони передали в благодійний фонд «Карітас». Там же протягом 3 місяців збирають гроші на дитяче соціальне таксі. Вартість проекту – 500 000 гривень. Із цієї суми вдалося зібрати лише половину. В моєму оточенні є такі люди, і я безпосередньо знаю про їхні потреби. Я знаю, як їм важко, я знаю, як це, коли ти не можеш вийти із будинку. Приковані абсолютно усі, і діти, і мама. І вирішили, що почнемо цей прекрасний захід, почнемо із доброчинності. От, і ми вирішили, що допоможемо таким чином трішечки діткам. Жінки поєднали красу, здоров'я та благодійність. Зібравши кілька тисяч гривень, вони хоча б трошки наблизили мрію дітей до можливості вільно пересуватися містом на авто. Дитяче соціальне таксі – це автомобіль, який спеціалізований автомобіль, який буде допомагати нашим юним хмельничанам з обмеженнями руховими саме добратися в ті місця, куди потрібно. Тобто, чи це якісь театральні заходи, гуртки, там реабілітаційні установи, ну будь-які інші заходи. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.